Виступає команда «Епос» Саміївського ліцею. Підготуватися команді «Сонце грає» Олексіївської школи. Thank you.
нашої екологічної гідбригади. Чарівний ліс і річ.
річечка пливе. Поля і гори, ріки і долини, моря, озера, квіття небокрай. Сильна частина кожної людини, і хто сказав, що на землі не рай? Планета наша синя-синя, блакитні, від неба і води. Моря, річки, озера і ставки, багатства матінки землі. Степи, пустелі і савани, піски, вулкани і кургани. Ландшафти матінки землі, усіх їх треба берегти. Ми винні в її стражданнях, що відродимо ми щастя
речі не одні. Дерево, квітка і птиця не завжди зуміють захиститися. Якщо будуть знищені вони, на землі залишимось одні. Я в полі школи саджала.
Фікса! Фікса!